Це у нас газовий котел. Він працює на опалення і на гарячу воду. Лучанка Катерина Главінська мешкає в одній із багатоповерхівок Луцька. Каже, у її квартирі автономне опалення. Автономне опалення добре тим, що ми можемо регулювати температуру, більш холодний період на більшу. Або коли ми їдемо в відпустку чи відрядження, взагалі вимкнути опалення – це є досить великою економією для сімейного бюджету. Зі слів Катерини, сім'я щороку намагається економніше споживати природний газ, зважаючи на його високу ціну. Кожний період ми по-різному використовуємо газу. Зараз зима тепла, то використовуємо менше. Із січня за доставку газу споживачі платитимуть окремо. Таке рішення торік ухвалила Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, каже комерційний директор «Волиньгазу» Андрій Карпомис. З цього місяця волиняни отримуватимуть дві платіжки. В одній вказані спожиті кубометри, в іншій – вартість їх доставки. Вчорашнього дня, по-моєму, «Укрпошта» попрацювала над тим, щоб рознести рахунки. Зі слів Андрія Карпомиза, сума в платіжці за доставку газу залежить від об'ємів його споживання. Для кожного клієнта вона розрахована індивідуально. Є газовий рік. Газовий рік починається в нас з 1 жовтня і кінчається 30 вересня. Тобто за цей газовий рік скільки споживач спожив газу, тобто якщо він спожив 1000 кубів, то за 1000 кубів йому множиться на ціну гривні 0,92, ділиться на 12 місяців і прямо пропорційно розділяється на 12 місяців. За доставку газу волиняни платитимуть щомісяця. З січня до липня за тарифом гривня 0,92 копійки за метр кубічний. Для кожного з облгазів, каже Андрій Карпомис, тариф встановлено різний. З липня послуга подорожчає. Якщо оселя тільки має газову плитку, то там десь приблизно буде 15 гривень в місяць. Цей тариф зроблений ще для того, щоб люди зрозуміли, раз споживають менше, то й платять менше. Із січня до квітня гарантована ціна метра кубічного природного газу – 6 гривень 91 копійка. Ця сума не включає тариф на його доставку. Якщо раніше люди платили в одній платіжці одну ціну, тепер буде та сама ціна, тільки буде за продаж газу і за розподіл газу. Ціна газу не зросте. Тарифи за доставку природного газу проаналізують в Головному управлінні Держпродспоживслужби в області, розповів заступник його керівника Геннадій Кожевніков. Каже, з висновками ознайомить згодом. Зі слів лучанки Катерини Главінської, скільки платитимуть за доставку газу, в її родині ще не знають. Тепер, говорить, економитимуть його ще більше. В зимовий період ми платимо десь 3-5 тисяч гривень, так як в нас немає субсидії, а в нових платіжках в нас буде ще додатково більша сума, тому що це буде нове навантаження на наш бюджет. Світлана Павлова, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.